Ідеально. А нащо було вчитися готувати? Аби стати шефом і творити. І вийти на інший рівень. А нащо виходити на інший рівень, якщо можна просто вийти заміж? Є досвід роботи кухарем. 3 місяці в рот-кафе. Вибачте, я не маю часу на експеримент. А я ще курси кулінарні закінчила. Вакансії більше не відходите. Ми вам подзвонимо. Чим я можу вам допомогти? Це я можу вам допомогти. Команда, це наш новий сушеф. Варя, чому б тобі не приготувати щось із моєї книжки? Тут таке не їдять. По-твоєму, мої страви не достатньо високі? Просто вони такі народні. Кулінарія – це лише один із способів дарувати любов. Це ж хід! Це цікаво.